Розділ 8. Я провів Джерарда поглядом. А коли брат ще за поворотом ступив до фургона, карту його поклав у колоду, і ми поїхали далі, тримаючи курс на Антверпен. Я стояв на вершині горба і дивився на дім унизу. Навколо мене росли кущі. Тож я не дуже виділявся на загальному тлі. Що збирався я там побачити? Осмалені вогнем руїни. Машину на під'їзній доріжці, сім'ю, яка облаштувалася на внутрішньому дворику і поміж червонодеревних меблів, озброєну варту. Черепиця на даху була в кількох місцях пошкоджена. Давно нестрижений газон повернув собі первісний вигляд. І, чесно кажучи, я був здивований, що за весь час моєї відсутності розбили тільки одне вікно та й те заднє. І увесь вигляд будинку наводив на думку, що люди в ньому не живуть. Я розмірковував. Розстеливши на землі куртку, я дістав із пачки сигарету закурив. Інших будинків біля нього не було. За діаманти я взяв майже 700 тисяч доларів. Щоб провернути цю справу, мені знадобилося півтора тижні. З Антверпена ми з Ганелоном поїхали до Брюсселя та кілька вечорів провели в клубі на Рюде Шарап'єн, поки наткнулися на потрібну людину. Моя пропозиція неабияк здивувала Артура. Ударлявий блондин з акуратними вусами, колишній офіцер британських військово-повітряних сил, Оксфордський випускник, він уже через дві хвилини нашої розмови похитував головою і раз у раз перебивав мене запитаннями про майбутню поставку. Хоча його і не звали сер Безіл Захаров. Безіл Захаров або Василь Захаров, 1849-1936. Грецький торговець зброєю, підприємець та фінансист, був безпринциповим ділком, який сам підживлював конфлікти між країнами, щоб потім продавати зброю обом сторонам. Артур, коли мова клієнта ставала розпливчастою, заклопотано супив брови. Дуже переймався тим, чи не піде все шкереберть одразу після здійснення поставки, мабуть гадаючи, що це негативно позначиться на його репутації. Саме тому, коли йшлося про доставку вантажу, мати з ним справу було набагато краще, ніж з іншими. Моїми планами стосовно подальшого перевезення вантажу Артур цікавився лише тому, що я не планував нічого. Для оборудок такого типу завжди потрібно мати сертифікат кінцевого одержувача. У більшості випадків це документ, який засвідчує, що країна X замовила цю партію озброєнь. Без такого папірця ви не отримаєте дозвіл. На вивезення вантажу за межі країни, де він вироблений. Наявність цього документа надає всій угоді пристойного вигляду, навіть у тому разі, коли вантаж, який щойно перетнув кордон, буде спрямований країні Y. У подібних ситуаціях нерідко вдаються до послуг посольського представника країни X, звісно, за певну винагороду, чиї родичі або друзі мають виходи на Міністерство оборони в країні X і можуть виробити всі потрібні документи. Задоволення не здешеве, та я не сумніваюся, що необхідні розцінники Артур тримав у голові. Як же ви це повезете? запитав він. Чим доставити все це в пункт призначення? Нехай це вас не турбує, відповів я. Якось дам раду. Та він тільки похитав головою полковнику. «Не Негоже, зрізати кути таким способом, сказав він мені. Я був для нього полковником уже років 12, ще від нашої першої зустрічі. Чому для мене залишилося загадкою? гоже так чинити. Захочете зекономити кілька доларів, можна втратити весь вантаж чи нажити купу неприємностей. Я міг би звести вас з представником молодої африканської держави за дуже розумну ціну. Ні, зробіть те, що вас стосується, і все. Весь час нашої розмови. Ганелон сидів поряд та потягував пиво, родобородий, страшний, як завжди, і кивав, коли я говорив. Англійською він не знав ні слова, про зміст наших переговорів був ні сном, ні духом. З тієї самої причини вони його й не цікавили, та він виконував мої настанови і час від часу звертався до мене на тарі. Я тоді теж переходив на тарі, і ми перекидалися кількома малозначущими фразами Розважались, як капусні хлопчиська, бідний старий Артур. Він був непоганим лінгвистом, і страх як хотів зрозуміти, в яку країну піде наш товар. Щоразу, коли ми з Ганелоном переходили на тарі, я відчував, як Артур напружується, намагаючись розпізнати мову. Ні якогось моменту він закивав головою, ніби справді зрозумів. Посперечавшись зі мною ще кілька хвилин, Артур витягнувши і сказав: Повірте, я читаю газети і впевнений, що його люди спроможні обезпечити вас від загрози. Вартість пропозиції Артура мало чим відрізнялася від ціни оборудки. Проте я заперечив: ні, повірте, коли я отримую ці рушниці, вони щезнуть із поверхні землі, так, ніби їх ніколи й не було. Віддаю належне вашій спритності, мовив Артур. З урахуванням того факту, що я досі не знаю, де вирине ваше замовлення. Повірте, то вже нюанси. Упевненість хороша риса, якщо не переходить у самовпевненість. Він понизав плечима. Що ж, тоді, як ви і казали, вважаємо, що це ваша проблема. Потім я пояснив йому, які патрони мені потрібні, і, боюся, він остаточно утвердився в думці, що має справу з божевільним. Тривалий час Артур мовчки дивився на мене, навіть забув хитати головою. Збігло добрих 10 хвилин, поки я зміг примусити його поглянути на технічні умови контракту. Тоді він знову захитав головою і забубонів щось про срібні кулі та інертні капсулі. Проте гроші суддя останці... останньої інстанції переконали посередника у моїй правоті. Так пояснив мені Артур, з рушницями чи вантажівками проблем не буде, а утомовити зброярів виготовити такі патрони. Обійдеться в копієчку, і невідомо чи взагалі знайдеться завод, який погодиться їх виробляти. Я пояснив, що за ціною затримки не буде, і Артур засмутився ще більше. Як же так, покупець ладен витратити купу грошей на бозна, які патрони, але й чути не хоче про сертифікат. Та я був непохитний і нагадав, що музику замовляє той, хто платить. Він зітхнувши, смикнув себе за кінчик вуха, тоді кивнув чудово, зробимо все так, як скажете. Ціну Артур заломив космічно. В усіх інших питаннях моя поведінка не викликала у нього й найменших підозр. А це означало, що річ не обожевілі. А в дуже дорогій афері, в якій я нібито замішаний. А вже ж, подробиці його цікавили, проте не настільки, щоб устромляти свого носа в цю слизьку справу. Він хапався за кожну нагоду якнайшвидше виплутатися з цієї підозрілої затії. І щойно знайшовши виробника, готового взятися за моє замовлення, ним виявилася якась швейцарська фірма, негайно звів мене з його представником і вмив руки. Хоча про гроші, звісно ж, не забув. Ми з Ганелоном вирушили до Швейцарії з підробленими документами. Він став німцем, а я португальцем. Власне, мені було все одно, яку національність вказали в моїй фальшивці, аби лише вона не підвела. А Ганелона я зробив німцем, тому що з усіх європейських мов йому найлегше давалася німецька. Крім того, у Швейцарії завжди повна німецьких туристів. Мову Ганелон ловив на люту. Я порадив йому в розмові зі справжніми німцями чи швейцарцями. Казати, що він німець, який виріс у Фінляндії. Щоб домогтися потрібної якості патронів, довелося провести у Швейцарії три тижні. Як я і сподівався, в цій тіні суміш була цілковито інертною. Єдине, чого вимагав від зброярів, не порушувати мою рецептуру. Срібло коштувало звичайно дуже дорого може, це і був перебір, та перестрахуватися в такій справі не завадить. В амбері справді трапляються моменти, коли краще довіритися цьому металові, а мені то було по кишені. І як уже на те пішло, чи є на світі краща срібну куля для короля, ну крім золотої, звичайно. І якщо захочу пристрелити Еріка, це не образить його королівську величність, будьте до мене милостиві, браття. Потім я ненадовго пустив Ганелона на вільні хліби. У ролі туриста він вжився чудово. Можна сказати, грав і за системою Станіславського. Я спровадив його до Італії з фотоапаратом на шиї та відстороненим поглядом, а сам літаком повернувся в штати. Повернувся? Так. Ота От занедбана оселя на схилі внизу майже 10 років була моїм домом. Саме сюди я їхав того дня, коли потрапив у аварію, після котрої все й закрутилося. Я корив і спостерігав за будинком. Тоді він був не таким, не занедбаним. У мене будинок завжди перебував у гарному стані. Тут усе було оплачене: шість кімнат та прибудований гараж на дві машини. Сім акрів землі, вважаю, весь схил. Здебільшого я мешкав тут сам. Любив цей будинок. Чимало часу проводив тут і в своїй майстерні. Цікаво, чи збереглась у моєму кабінеті ксилографія морі, звалася вона Обличчям до обличчя, і зображала двох воїнів, які зійшлися у смертельному бою. Я не відмовився побачити її знову. Однак мені чомусь здавалося, що гравюри в будинку немає. Все, що не встигли розікрасти, мабуть, пустили з молотка, а вторгованими грошима сплатили податки, хіба штат Нью-Йорк міг вчинити інакше? Судячи з усього, нові мешканці тут так і не з'явилися, і це було дивно. Та я продовжував спостерігати за будинком, щоб впевнитись у цьому на всі сто. Часу в мене досить, нікуди не поспішаю. Може бути тут стільки, скільки треба. Невдовзі після приїзду до Бельгії я зв'язався з Джерардом. Поспілкуватися з Бенедиктом тоді не ризикнув. Боявся, що коли це зроблю, він знайде якийсь спосіб атакувати мене. Джерард прискіпливо оглянув мене з ніг до голови. Він був десь просто неба, і схоже, сам один. Корвін? запитав він. Так, то я. Як Бенедикт? Я знайшов його там, де ти і казав, одразу ж розв'язав. Він горів бажанням кинутися за тобою в погоню. Я ледве переконав його, що бачив тебе давно, і ти вже далеко, і казав мені, що залишив його непритомним. От я й вирішив на цьому зіграти. Та й кінь у нього втомився. В Авалон ми приїхали разом. Я був з ним на похороні, потім позичив у нього коня. І от повертаюся в Амбер. Похорон? Який похорон? І знову цей оцінюючий погляд. Ти справді нічого не знаєш? Запитав Джерард. Чорт забирай, якби я знав, то не питав би. Ховали слух. хтось убив їх. Бенедикт сказав, що це твоїх рук справа. Ні, заперечив я. Нічого подібного, то вже смішно. Навіщо мені вбивати Бенедиктових слуг? Нічого не розумію. Бенедикт повернувся додому, але його ніхто не зустрічав. Тоді він подався шукати слуг і знайшов їхні трупи. А ти і твій товариш тільки но поїхали від нього. Тепер зрозуміло, як це виглядає, де лежали тіла. Їх закопали, але не глибоко. За будинком є сад, а за садом лісок. Ось у тому ліску. Так-так так, про те, що я бачив могилу краще промовчати. А в Бенедикта є якісь припущення, хто міг убити, за що? запитав я. Він не знає, що думати, Корвіне. Навіть зараз нічого не може намислити, йому не втямки, чому ти, маючи змогу вбити його. Не зробив цього і чому прислав до нього мене замість просто покинути його там. Тепер я зрозумів, чому, коли ми билися, він увесь час називав мене вбивцею. І все-таки ти виконав моє прохання, сказав, що я нічого не вбивав. Сказав, що я нікого не вбивав. А як же? Спочатку він не звертав на ці слова уваги, думав, що ти намагаєшся забити йому баки. Я пояснив Бенедиктові, що ти казав це щиро. Та й виглядав неабияк спонтеличеним. Схоже, його трохи збило з пантелику те, що ти затявся на своїй невинуватості. Він кілька разів перепитав мене, чи я тобі повірив. А ти віриш? Джерард утупив очі в землю. Корвіне, чорт забирай, у що накажеш мені вірити? Ви вплутали мене в якусь історію, і ми стільки років жили в різних місцях. Наші погляди зустрілися. Тільки це ще не все, додав Джерард. Он як? Чому ти звернувся за допомогою саме до мене? Ти мав повну колоду, міг викликати будь кого з наших. Ти це серйоз? здивувався я. Хочу почути відповідь. Чудово буде тобі відповідь, ти єдиний, кому я довіряю. І все? Ні. Бенедикт не хоче, щоб в Амбері знали, де він, а ти та Джуліан єдині, кому, наскільки знаю, відоме місце його перебування. Звертатися до Джуліана я не хотів. Не довіряю йому, от і викликав тебе. А з чого ти взяв, що ми з Джуляном знаємо, де Бенедикт? Не так давно, коли ви вляпались у халепу на чорній дорозі, він допоміг вам і забрав до себе. І там ви жили, поки не поправились. Так мені сказала Дара. Дара, чорт забирай, ну хто ж вона така? Дівчина сирота, дочка людей, які колись працювали в Бенедикта, пояснив я. Вона приїздила до нього, коли, він... коли ви були в Вавалоні, і ти передав їй браслет. Ти ще казав мені. Про неї біля дороги, коли просив, щоб я пішов до Бенедикта. Точно, а в чому річ? Та ні, нічого. Просто не пам'ятаю такої. Скажи, а чому ти так раптово виїхав? Погодься, це спричинило деякі підозри. Твоя правда, погодився я. Був трохи винуватий, але не в убивстві. Я приїхав в Авалон не просто так, а щоби дещо добути. І коли я його знайшов, то зайбрався швидше. Ти ж бачив мій фургон, напевне ж помітив, що в ньому щось лежить. Я виїхав, не чекаючи Бенедикта, бо він міг про дещо мене запитати, а відповідати я не був готовий. Хай дідько, якби я хотів просто втекти, то чи тягав би за собою фургон, поїхав би верхи без ноші та набагато швидше. А що ви везли у фургоні, а цього вже не скажу, відрізав я. Бенедиктові не розказав і тобі не скажу. Якщо він захоче, то може легко з'ясувати. Але нехай це зробить сам, без мене. Хоча йому то ні до чого. Бенедикту досить буде знати, що я збирався роздобути Ваволонів дещо, і я це роздобув. У тих краях воно не має таких властивостей, якими володіє в інших. Цього вистачить? Так, кивнув Джерад. Твої слова звучать переконливо. То дай мені відповідь на таке запитання. Ти справді вважаєш, що це я їх убив? Ні, сказав Джерад, я вірю тобі. А Бенедикт, що він думає про це зараз? Якщо я захочу щось тобі накоїти, то тільки після розмови з тобою. Він не знає, що йому зараз думати, мені це відомо напевне. Добре, вже якийсь результат. Дякую, Джерарде. Бувай, їду далі. І я повів рукою, наміряючись обірвати зв'язок. Стривай на корвіне, зачекай, що таке? Як тобі вдалося перетнути чорну смугу в тому місці, де ти її подолав, смуги вже нема. Як це у тебе вийшло? Лабіринт. Сказав я, якщо коли зіткнешся з цією смугою, протистав їй лабіринт. Знаєш, як інколи, коли тіні виходять з-під твоєї влади, і все навколо наче божеволі доводиться уявляти його образ. Отак і тут. Я зрозуміло, я колись намагався так робити, тільки марно, якщо їй вдавалося чогось домогтися, то тільки головного болю. Смуга ж не в тінях зародилась. І так, і ні, відповів я. Що це таке я вже знаю. А ти був недостатньо наполегливим. Я бродив лабіринтом, поки голова не почала рватися на шматки. Наполовину осліпнув від болю і вже от-от знепритомніти. Проте цього не сталося, зате чорна дорога розірвалася надвоє. Не сказав би, що було приємно, але спосіб мене не підвів. Обов'язково запам'ятаю, пообіцяв Джерал. Не хочеш перебалакати з Бенедиктом просто зараз? Ні, відмовився я. Все, про що ми говорили, він і так знає. Тепер Бенедикто стигає, а згодом погляне на факти з трохи іншого боку. З ним я зв'яжуся пізніше, не хочу знову нарватися на бій. Зараз ми з тобою закінчимо, і я на певний час для всіх вас буду недосяжний, не викликатиму нікого і блокуватиму будь-які виклики. Корвіне, а що буде з Амбером? що його чекає. Я опустив очі. Джерарди, коли повернуся, не стій у мене на дорозі, повір, ти не матимеш жодного шансу. Корвіне зачекай. Ти не міг би відкласти до кращих часів, не бити по Амберу зараз, тут і так купа проблем. Вибач, Джерарде, але повір, за останніх 5 років я передумав про це стільки, скільки не думали ви всі. Що ж, дуже шкода. Боюся, мені вже пора. Джерард кивнув: Бувай, Корвіне. Бувай, Джерарде. Я прочекав ще кілька годин. Коли сонце сіло за пагорби і будинок огорнули ранні сутінки. Загасив недокурену сигарету, встав, обтрусив і вдягнув куртку. Жодних ознак життя навколо дому, жодного руху, за брудними шибками в розбитому вікні, я почав неквапно спускатися схилом. Будинок флори у Вестчестері продали ще кілька років тому. Мене це нітрохи не здивувало, я з'ясував це просто так, заради цікавості, бо був у місті, навіть проїхався коло цього будинку. Флора не мала жодної причини продовжувати залишатися у тіні з назвою Земля. Її місія наглядачки успішно завершилася. Вона отримала свою винагороду під час нашого останнього побачення в Амбері. стільки часу жити поряд із нею і навіть не здогадуватися про її присутність. Я дратувався щоразу, коли думав про це. Може зв'язатися з Рендомом?» – подумав я, і одразу ж відкинув цю думку. Навряд чи щось видобув би з нього, крім останніх пліток про Амбер. Свою цікавість, звісно, вдовольнив би, але ж яка практична користь таких пліток? Яких хтось, хтось прикрих несподіванок від нього я не чекав? Зрештою, хто, як не рендом, виручав мене кілька разів, навіть ураховуючи те, що він чинив це не з якихось благодійних міркувань, треба визнати. Рендом зробив для мене трохи більше, ніж потребувала від нього проста вдячність. Проте відтоді збігло вже п'ять років, багато води спливло з того часу. Він тепер жив у Амбері, його там терпіли, і ще він був одружений. Думаю, рендом не відмовився б посісти там якесь становище, та це лише моє припущення. Зваживши всі за і проти, вирішив не поспішати і зустрітися з братом тоді, коли знову буде в Амбері. Я дотримав обіцянку і блокував усі спроби вийти зі мною на зв'язок. Перших два тижні на землі майже щодня хтось намагався зі мною зв'язатися. Тепер, коли минуло ще трохи часу, мене вже ніхто не турбував. урешті решт моя голова це моя голова, а не якийсь прохідний двір. Любі братики, дякую за увагу. Підійшовши до колись мого дому, з тилу я обережно зазирнув у вікно, протер шиби рукавом. Після трьох днів безрезультатного спостереження дуже мало ймовірно, що там хтось є, і все-таки я зазирнув усередину. Як і чекав, у будинку панував дикий безлад. Багато речей зникло, деякі речі залишилися, навіть стояли на своїх місцях. Перейшовши праворуч до дверей, я потягнув за ручку, замкнено. Я приглушено засміявся. Опісля повернувся по патіо. Патіо відкритий внутрішній двір. Дев'ять цеглин у бік, чотири цеглини догори. Ключ і досі лежав на місці під четвертою цеглиною. Дістав його, об куртку, повернувся до дверей, зайшов у будинок. Курява вкривала все, та в деяких місцях вона була стерта. У камені валялися бляшані банки з-під кави, серветки з-під бутербродів і недоїдений засохлий гамбургер. За час моєї відсутності комен не раз намокав від дощу. Я зачинив засувку. Замок на передніх дверях був зламаний, я натиснув на них. Скидалося на те, що хтось забив двері цвяхами зсередини. На стіні в передпокої було нашкрябане непристойне слово. Я пройшов на кухню. Там панував повний рейвах. Усе, що вціліло, розкидане на підлозі. Плити та холодильника не було. Підлога в тих місцях, де їх сунули, сильно пошкоджена. Повернувшись назад, я перевірив майстерню. Так, і тут хтось похазяйнував. винесли все. Походжаючи далі, з подивом побачив ліжко. Досі не застелене, пару дорогих крісел, що мов нічого не сталося, продовжували стояти в моїй спальні. Кабінет був у кращому стані, і це приємно здивувало мене. Величезне бюро було закидане всякою всячиною, але таким пам'ятав його завжди, а я закурив, сів за нього. Думаючи, не забрали цей стіл лише тому, що він був заважкий і займав багато місця. Книжки всі, до однієї, залишилися на полицях. Справді, хто крастиме книжки крім друзів? І тут Я не повірив очам. Швидко вийшовши за столу, попрямував до неї, аби пересвідчитися, що це мені не вважається. Прекрасна ксилографія в ноші морі висіла точнісінько там, де завжди, чиста, сувора, елегантна, пронизлива. Важко уявити, що ніхто не спокусився на такий безцінний скарб. Чиста? Ретельно оглянув гравіру, провів пальцем по рамі. Надто чиста. На ній не було того шаропелюки та бруду, який вкривав усе в цьому домі. Я перевірив, чи нема під гравюрою дротів до вибухових пристроїв. Нічого не знайшовши, зняв її зі стіни. Стіна під гравюрою була така самісінька, як і деінде. Це означало, що ксилографію повісили сюди недавно. Поклавши витвір морі на підвіконня, повернувся за стіл. Хтось хотів позбавити мене спокою. І йому це вдалося. Гравіра була знята давно, зберігалася в належних умовах, за що я був тільки вдячний, а недавно її повернули на місце. Схоже, хтось чекав, що я тут з'явлюся. Як мав на це відреагувати? Найлогічнішим виходом здавалася негайна втеча, та це було б не дуже мудро з мого боку. Якщо хтось готував мені пастку, то вона вже спрацювала. Тож дістав із куртки пістолет, запхнув його за пояс. Думка про повернення у цей дім була спонтанною. Вона виникла, коли в мене вивільнилося трохи часу. А чому і навіщо сюди прилетів я і сам, якщо чесно, не знав. Отже, все це стало наслідком випадкових обставин, яких ніхто не міг спрогнозувати. Хоча певна логіка була: якби я раптом опинився тут, якби мені захотілося забрати те, що було найціннішим в цьому домі, то ясна річ, то була б гравюра морі. Ну тож треба було її зберегти, а потім повісити у такому місці, щоб не помітити її я не міг. Добре, так усе і сталося. Але я в будинку вже певний час, однак на мене ніхто не напав, отже, це не пастка. А як не пастка, то що? Повідомлення? Про що? Від кого? І найголовніше, де. Найзахищеніше місце в домі, якщо його ніхто не розсекретив, сейф. Хоча для моїх братів знайти таку штукенцію... Розплюнути. я прийшов до задньої стіни, підчепив стіну панель та сунув її в бік, набрав код, про всяк випадок ступив назад і потягнув дверцята старою тростиною. Ніщо не вибухнуло, все було гаразд. Не сказав би я, що я цього не побоювався, нічого особливо цінного у сейфі не знайшов. Кілька сотень доларів готівкою, якісь цінні папери, квиттанці, листи, конверт, свіжий. Не, пожовт... не пожовтілий конверт лежав на видноті. Я такого не пригадував. На конверті каліграфічним почерком було виведено моє ім'я не кульковою ручкою. В конверті були лист і карта. Брате Корвіне, прочитав я. Якщо ти ознайомлюєшся з моїм листом, це означає, що ми мислимо достатньо схоже, аби я міг передбачити твої дії. Дякую тобі за гравюру, Як розумію, одну з двох можливих причин твого повернення у цю нікчемну тінь. Неприємно усвідомлювати, що мушу нарешті розлучитися з нею адже вона кілька років була прикрасою мого помешкання. Доводиться визнати наші смаки теж у чомусь подібні. Є в цій гравюрі таке, що хапає за душу, нехай її повернення стане свідченням моєї доброї волі і закликом до уваги! Буду з тобою відвертим. Не знаю чи мені ще під силу в чомусь тебе переконати, але за скоєне, не проситиму пробачення. Якщо я шкодую за чимось, то за тим, що не вбив тебе, коли мав це зробити. Марнославство зіграло зі мною злий жарт, час зцілив твої очі, проте дуже сумніваюся, що він змінив твої почуття, які цілком розділяю. Коли пишу ці слова. Переді мною на столі лежить твоя записка зі словами Я повертаюсь. Якби ці слова належали мені, то я неодмінно повернувся б. У чомусь ми справді подібні. Тож чекаю на твоє повернення і в мене неспокійно на душі. Ти не дурень, знаю, а отже повернешся не сам, а з підкріпленням, і за колишню пиху доведеться платити теперішній гордості. Корвіне хочу, щоб між нами був мир не заради мене, заради королівства. Потужні орди чорних сил із тіні постійно терзають Амбер, а я навіть не можу сказати, яка їхня природа. Уся родина згуртувалася навколо мене, щоб дати відсіч найогиднішим спотвор, які будь-коли атакували Амбер. Хочеться, щоб у цій боротьбі ти був на моєму боці. Якщо ж ні, то прошу тебе поки що втриматися від удару. Якщо береш допомогу, то не вимагатиму від тебе жодних виявів, поваги та присяг. Просто визнай мене королем на весь час боротьби. Всі твої привілеї корвіни залишаться за тобою. Дуже важливо, якби ти зв'язався зі мною і побачив, що все описане в листі чиста правда. Оскільки я не зміг зв'язатися з тобою, то залишай тобі свою карту. І хоча твій розум цілком допускає можливість обману, запевняю тебе, все це правда. Ярік Володар Амбера я прочитав цього листа ще раз і засміявся. Цікаво, Ерік задумувався, навіщо потрібні прокляття. Ні, голубе Сизи, так не піде. А вже ж, дуже люб'язно з твого боку, що ти в скрутну годину згадав про мене, і я вірю, що ти кажеш правду, навіть гадки не мав не вірити. Ми всі шляхетні люди. Але тепер не ти, а я визначатиму, коли і як ми зустрінемось. А стосовно Амбера, то я й без тебе знаю, що саме йому потрібно, і доведу це у певний час. Та своїм способом. Ти помиляєшся, Еріку, гадаючи, що в тебе нема ким замінити. Всі кладовища забиті людьми, котрі вважали себе незамінними, а втім, зачекаєш, щоб сказати це тобі у вічі сам на сам. Листа і карту з Еріком я заховав у кишені куртки докуривши, роздушив недопалок у брудній попільниці на твоєму столі. Тоді приніс зі спальні пару простирадл і загорнув у них своїх бійців. Тепер вони чекатимуть на мене у безпечнішому місці. Знову, проминаючи кімнату дому, замислився. а справді, чому я сюди повернувся? Тоді згадав декого з людей, з якими знався в цьому місці, і подумав: а чи згадували вони мене, чи було їм цікаво, що сталося зі мною? Звісно, цього я ніколи не знатиму. Коли вийшов за поріг і замкнув на ключ двері, на дворі вже спочиніло. Небо було чисте, перші зорі світило яскраво. Обігнувши будинок збоку, я поклав ключ на колишнє місце, потім почав підійматися схилом. Зійшовши на вершину, озирнувся. Будинок ніби зморщився в пітьмі та виглядав самотньо, як порожня банка з-під пива, викона, викинута на узбіччя. Переваливши через гребінь, я спустився з іншого боку і полем навпростець пішов до машини, що чекала мене. І чому мені? Захотілося озирнутися. Розділ 9. Ми з Ганелоном виїхали зі Швейцарії двома вантажівками. Машини пригнали з Бельгії. Ту, на якій їхав я, завантажили рушницями. А вага однієї рушниці була 10 фунтів, тож загалом виходило півтори тонни добрячий вантаж. Коли ми вклали патрони, залишилося ще чимало місця для пального та інших припасів. Дорогу, звісно, довелося трохи зрізати, їдучи через тіні. Аби уникнути зануд, які чергують на кордонах, тільки для того, щоб гальмувати дорожній рух. Я їхав спереду, був, так би мовити, першопрохідцем. Ми проминали край, де височили темні гори, залишили позаду витягнуті між гірськими пасмами поселення, і єдиним транспортом, який траплявся нам назустріч, були візки. Коли небо над нами стало лимонно жовтим, тваринами, які ходили в запрягах, були смугасті пернаті створіння. Так ми їхали не одну годину. Доки шлях наш не вивів нас до чорної дороги. Якийсь час ми рухалися паралельно до неї, а потім повернули геть. Колір неба над нами змінювався з десяток разів, довкільний ландшафт безперервно ставав або гористим, або рівниним, або знову гористим. Ми їхали то по бездоріжжям, то дорогами рівними, твердими і гладенькими, як скло, петляли поміж горами та об'їжджали море кольору вина Бордо, пробивалися крізь туман і грозу. Я витратив півдня на те, щоб знайти їх. Можливо, це була не їхня тінь, а тінь їхніх сусідів, та це вже мало важило для мене. Колись я мав з ними справу, от і вирішив знову звернутися до них то були невисокі волохаті напрочуд смагляві створіння з довгими різцями і пазурами, які могли втягуватися та витягуватись. Їхні пальці, наче створені для рушничних курків, а я був для них божеством. Моє повернення викликало дикий захват. П'ять років тому я відібрав найкращих із них, і ми пішли на штурм Амбера, де всі вони загинули. Проте для них це було звичайною дрібничкою. Богів не притягують до відповідальності, не мучать на допитах, їх обожнюють, їм поклоняються. А як ці створіння розчарувалися, коли дізналися, що я потребую лише кілька сотень бійців? Довелося відмовити тисячам добровольців. Цього разу мене мало бентежив моральний аспект. Додумався викласти справу так, ніби наймаю воїнів, котрі доведуть, що загибель їхніх попередників була аж ніяк недаремною. Насправді, так я, звісно, не вважав, просто часом люблю повправлятися у Софістиці, а ще можна було вважати їх найманцями, яким платять за роботу не грошима, а моральним задоволенням. Зрештою, яка різниця за гроші вони воюють чи за ідею, мені потрібно військо, а розплатитися може і грошима, і моральним задоволенням. А власне, їм нічого не загрожувало, адже вони були єдиними у цих світах, хто володіє вогнепальною зброєю. Патрони тут ще залишались інертними, і знадобилося кілька днів переходів в тіні у тінь, щоб ми дісталися в краї, достатньо подібні на Амбер, де шліфувальний порошок уже горів. Лише одне змушувало мене триматися на сторожі закон притягання подібного. З нього випливало, що ця тінь лежить доволі близько до амбера. і під час тренувань я тримав вухо гостро. Ймовірність того, що когось із моїх братів занесе саме в цю тінь, була мізерною. Однак мушу сказати, в історії траплялися і не такі фантастичні випадковості. Три тижні я вишколював бійців, опісля вирішив, що ми вже готові. І от погожого свіжого ранку. Згорнувши табір, рушили в тінь. Дві вантажівки, за ними колони піхоти. Машини остаточно заглухнуть, коли будемо на підступах до Амбера, вони вже барахлили, але їхати так сяк ще було можна. Тож, поки вони рухалися, хотілося відвести вантаж якнайдалі. Тепер я вирішив штурмувати колвір не від моря, як це було першого разу, а з північного схилу. Кожен знав своє місце і що конкретно мав робити. Розташування та просування стрілецьких загонів відпрацювали ще на військових навчаннях в одній з попередніх тіней. Ми зупинилися на привал, ситно і смачно пообідали, потім вирушили далі. Тіні повільно ковзали одна за одною, вже темніючи, над нами сяяло блакитю небо, небо амбера. Між камінням чорніла земля, трава стала яскраво зелена, кволо блищало листя на деревах та кущах, повітря було свіжим і чистим. До того, як споночило, ми вже зайшли в тінь від кремезних дерев на узліссі Арденського лісу. Розбили табір, а виставили належну кількість вартових. Ганелон, одягнутий тепер у форму та берет кольору хакі, сидів зі мною допізна, і ми вдвох мудрували над картами, котрі накреслив я. Ще 40 миль дороги і досягнемо гір. Вантажівки перестали заводитися після обіду наступного дня. Кілька разів вони змінювали обриси, двигуни час від часу глухли і врешті припинили працювати. Ми заштовхали вантажівки в ущелину і прикрили їх нарубавши гілок. Я розділив між усіма патрони провіант і пішли далі пішки. Залишившись без машин, ми покинули курний битий шлях та рушили далі через ліс. Швидкості це, звісно, не додало, зате зменшило для нас ризик нарватися на джуліанові роз'їзди. Ми все глибше і глибше входили в Арденський ліс. Дерева у ньому були височені, а сама місцина мало помало підіймалася. Того дня ми не зустріли нічого страшного за лисиць, оленів, білок та кролів. Запахи лісу його зелені, золоті, брунатні барви, навівали приємні спогади про щасливі часи. Коли сонце сідало, я видерся на величезне дерево і вгледів удалені гірське пасмо, де височила і гора колвір. Там вирувала буря, вершини були сховані за хмарами. По обідній пори наступного дня ми наткнулися на один з роз'їздів Джуліана. Не знаю, хто перелякався більше, ми чи вони. Негайно зчинилася стрілянина. Кожен поспішав виправити зброю на живих мішенях, і я ледь не зірвав голос, вимагаючи припинити стрільбу. Загін був малий з півтори дюжини людей, і ніхто не вцілів. Наші зазнали одного легкого поранення, чи то хтось ненароком поцілив у свого, чи може, навіть самостріл. У подробиці я не вникав. Після зіткнення ми прискорили крок, оскільки наробили шуму і ніхто не міг ручатися, що поблизу нема ще когось. До настання ночі добряче просунулися вперед та вгору. Гори нічим не закриті, були тепер як на долоні. Над вершинами досі висіли грозові хмари. Мої вояки ще не відійшли від збудження післяденної бійні, і збігло чимало часу, поки вони нарешті вгамувалися і позасинали. Наступного дня ми досягли підніжжя гір і щасливо розминулися з двома роз'їздами. Коли вже споночило, я ще довго вів своїх людей, щоб таки дійти до наміченого місця. Лягали спати на місцині, що була на півмилі вищою, ніж та, де ми провели минулу ніч. Над нами купчилися хмари, проте дощ. Так і не пішов. Хоча повітря і було наелектризоване, як зазвичай перед бурею. Тієї ночі мені снилися кошмари. Перевиділись охоплена вогнем котяча голова та лорейн. Ранок зустрів нас сірим небом, і ми рушили далі. Не даючи нікому відпочинку, я гнав військо вперед та вперед, усе вище і вище. Долинали віддалені перекоти грому. Від цих звуків бриніло наелектризоване повітря. Приблизно посередині ранку. Ведучи військо покрученими кам'янистими стежками, я почув ззаду крики, а потім кілька рушничних пострілів, негайно кинувся туди. Невеликий натовп, серед якого був і Ганелон, стояв, на щось витріщаючись, бійці впівголоса перемовлялися. Я протиснувся в гущу. Очам своїм не повірив, скільки живу, ні в Амбері, ні поблизу нього не бачив нічого подібного. Футів з 12 завдовжки замість морди обличчя людської потвори, голова посаджена на плечі лева, закривавлені боки, прикриті орлиними крилами, на місці хвоста жало скорпіона, воно і досі звивалось. Колись у південних широтах мені доводилося зустрічати Монтикору, страхітну почвару, яку я помістив на одне з перших місць у переліку тварюк, котрих краще обминати десятою стежкою. Воно розірвало роли надвоє. Воно розірвало рола, раз заралом повторював хтось. А кроків за двадцять лежало те, що залишилося від рола. Ми прикрили його тіло парусиною, присипали камінням. Це все, що ми могли для нього зробити. Після жахливої пригоди до моїх хлопців повернулася колишня пильність, яка розвіялася після легкої перемоги, здобутої в день. Ми рушили далі, і тепер вони були дуже уважними. Оце так звірюка, похитав головою Ганелон. Цікаво, а розумний людський? От чого не знаю, того не знаю. Коррейне, в мене дивне перечуття. Ніби ось ось щось станеться, щось непоправне. Не знаю, як це можна ще описати. Розумію, Ганелоне, і в тебе також таке перечуття? Еге ж, кивнув Ганелон. Може, на погоду? припустив я. Ганелон знову кивнув головою на знак згоди, щоправда, трохи повільніше. Ми вище, небо дедалі темнішало. Грім гуркотів безперестанку. Час від часу на заході спалахували сліпучі блискавки, і вітер дедалі дужчав. Навколо найвищих вершин купчилися важкі хмари. На їхній мутлі раз у раз смелькали чорні схожі на птахів силуети. Трохи згодом нам трапилася ще одна мантикора. Її застрелили відразу, не давши нікого вбити. А опісля нас атакували величезні птахи, гострими, наче лезать дзьобами. в житті не бачив нічого подібного, від птахів відбились, однак мене це неабияк насторожило. Ми продовжували підніматися, чекаючи, що розпочнеться гроза, вітер увесь час дужчав. На землю спустилася чорна пітьма, хоч я знав, що сонце ще не сіло. Повітря ставало туманним, примарним, неначе ми наближалися до хмар. Сирість пробирала до кісток, скелі ослизли. Дуже хотілося оголосити привал, однак до колвіра було ще далеко, а харчів у нас залишилось обмаль. Подолавши ще чотири милі, піднялися на кількасот футів, а потім були змушені зупинитися. На той час темрява стала вже непроглядною, і, якби не блискавки, що регулярно спалахували в небі, ми не бачили б взагалі нічого. Розбили табір на кам'янистому схилі і виставили по периметру вартових. Грім лунав, як протяжні фанфари військового маршу. Температура повітря падала. Навіть якби я дозволив розкласти багаття, з того нічого б не вийшло, поблизу не було нічого такого, що могло би горіти, тож довелося налаштовувати всіх на те, що ніч минатиме в сирості, холоді та чорнильній пітьмі. А через кілька годин нас атакували мантикори. вони напали несподівано і без жодного звуку. Ми порішили 16 почвар. І втратили 17 бійців. Ще кілька мантикуру текло, та скільки саме невідомо. Перев'язуючи рани, я останніми словами кляв Еріка і все думав, з якої тіні він приволочив цю нечисть. Коли настав ранок, який зовсім не був схожий на ранок, ми подолали ще миль зо 5 у напрямку до колвіра, а тоді повернули на захід. Це був один із трьох маршрутів, якими можна добратися туди, і я завжди вважав його найкращим для атаки. На нас знову налетіли птахи, їх зібралося більше і поводилися вони нахабніше. Та досить було підстрелити кількох з них, як уся зграя забралася геть. Нарешті ми обігнули підошву велетенської скелі. Дорога вела нас угору і вперед крізь грім з туманами, і несподівано перед нами відкрився вид на схил та дорогу, що спадала у долину гарнатха праворуч од нас. Скомандувавши зупинитись на привал, я пройшов далі, щоб оцінити місцевість. Відтоді, коли востаннє бачив цю раніше прекрасну долину, вона перетворилася на занедбані нетрі, а тепер виглядала ще гірше чорна дорога протинала її наскрізь, підходячи аж до підошви колвіра, де нарешті закінчувалась. А в долині тривав запеклий бій. Одні кіннотники атакували інших, зближалися, брязкали мечами, роз'їжджалися. Лави піших воїнів йшли на зустріч нас одній, взаємно то накочувалося, то відкочувалося, раз у раз спалахували блискавки, б'ючи в бойові порядки. Чорні птахи кружляли над ними, схожі на попіл, підхоплений вітром. Повітря ніби огортало нас холодною сирою ковдрою, відлунки грому розліталися над вершинами, я спонтеличено дивився на баталію, що розгорталася на далекій рівнині. Важко було сказати, хто з ким б'ється. Надто велика відстань до рівнини. Спочатку я подумав, що хтось із моїх братів намагався вчинити те саме, що і я п'ять років тому. Хто зна, може, Блейс тоді вижив. Набрав нове військо і ось повернувся сюди. Але ж ні. Нападники, насуваючись із заходу, йшли чорною дорогою. Тепер я бачив, що це військо супроводжують птахи. Також великими стрибками дорогою рухались дивні істоти, з вигляду не люди і не звірі. Можливо, що мантикори. Тварюки сунули з неба по них били блискавки, і одна із почвар розліталася на друзки, другі займалися вогнем, деякі вибухали. Я зауважив, що жодна блискавка не вдарила у захисників Амбера і пригадав, що Ерік так сяк навчився керувати судним каменем таким собі артефактом, з чиєю допомогою, наш батько володарював над погодою в Амбері. П'ять років тому Ерік обернув цей камінь проти нас, і треба сказати, доволі успішно. Сили нападників, які насувалися стіною, перевершували всі мої побоювання. Я розраховував побачити біля підніжжя колвіра сутичку, але ж ніяк не запеклу баталі. Стоячи на горі, дивився за рухом усередині чорної смуги. Вона ж кишіла всілякими тварюками, здавалося, що це сама дорога суне на Амбер. Не кажучи ні слова, підійшов Ганелон і став поряд зі мною. Не хотілося, аби він про щось розпитував. Хоча, з іншого боку, я був не в тому стані, коли прагнеться говорити, ділитися враженнями, відповісти на запитання ще подужав би. Що далі, корвіне? Треба надати ходу, сказав я. Хочу, щоб сьогодні ввечері ми були вже в амбері. І ми рушили далі. Іти в будь-якому разі краще, ніж стояти, і, схоже, так вважав не тільки я. Суха гроза не вщухала, блискавки били чимраз яскравішими, а грим сильнішим. Над нами не розходилися сутінки. Колись до околиць Амбера залишилося миль за п'ять, ми влаштували привал. Востаннє перед боєм відпочити і підкріпитися. Гриміло вже так, що доводилося кричати, тож природно звернутися до воїнів з напутніми словами я не міг, тому вирішив переказати по ланцюжку, що наближаємося до місця баталії. Отже, треба бути готовим до всього. Поки бійці відпочивали, я прихопив свою порцію їжі. Та пішов уперед, щоб розвідати обстановку. Через милю видерся на крутий схил аж до гребеня. На гірському укосі з протилежного боку було теж гаряче. Вибравши місце, щоб не мозолити чужих очей, я спостерігав за боєм. Амберське військо билося з переважаючими силами противника, котрий чи просто випередив нас, чи потрапив на схил якимсь іншим шляхом. Мені здавався ймовірнішим другий варіант. Оскільки дорогою сюди ніщо не свідчило про те, що перед нами хтось пройшов. Ця баталія пояснювала й причину нашого везіння, коли ми, прямуючи до колвіра, не зустріли жодного роз'їзду. Я підібрався трохи ближче. Дістатися сюди можна було двома шляхами, та дуже скоро побачив, що є третій шлях на поле бою повітряний. Птахи все перебували, і це було найстрашніше видовище, бо вони прилітали повітрям. Противник наступав із заходу хвиля за хвилею, наче зняти подувом осіннього вітру листя дерев, і гостродзьобе войовниче птаство було тільки частиною тих хвиль. Основні сили перебували верхи на двоногих окрилених почварах, які зовні скидалися на геральдичних крилатих драконів. Я ще не бачив таких драконів наживо і не прагнув з ними зустрічатися. У лавах амберського війська було багато лучників, їхні стріли без промаху били по крилатому воїнству. З тріском спалахували блискавки. Там, куди вони влучали, починалося пекло, і на землю опускалися лише обуглені рештки крилатих тварин та їх вершників. Проте нападників було без ліку. Вони все прилітали та прилітали, і коли приземлялася і крилата почвара, і її вершник у людській подобі негайно кидалися в бій. Я пошукав пульсуюче сяйво, що ним мав світитися судний камінь, налаштований на владу над стихіями. І знайшов його серед вируючого натовпу біля підніжжя високої скелі. Намазавши поглядом камінь, я уважно придивився до того, в чиїх руках він зараз. Так, усі сумніви відпадали. Це був Ерік. Далі я просувався уже по Пластунській. Побачив, як командир найближчого до мене загону амберців єдиним помахом меча обезголовив крилатого дракона, який заходив на посадку. Вершника, котрий сидів на драконіці, командир ухопив однією лівою та ж бурнув футів на тридцять до урвища, що починалося за схожим на губу кам'яним карнизом. Потім обернувся, мабуть, віддаючи якусь команду, і я впізнав у ньому Джерарда. Скидалося на те, що він командував загоном, який вдарив у фланг нападникам, котрі атакували основні сили Амбера біля підніжжя скелі. З протилежного боку долини інший загін робив те саме. Невже там також є хтось із моїх братів? Цікаво, подумав я, скільки вже часу триває ця битва і там, у долині, і тут на горі. Згадавши, коли почалася гроза без дощу, зрозумів, що вже, мабуть, давненько. Не відриваючи очей від заходу, я перебрався праворуч. Битва у долині була в розпалі. Повторююсь, але з такої віддалі важко було зрозуміти, де наші, а де вороги, так само, як і те, чия сторона бере гору. Підкріплення, які постійно прибували до нападників із заходу, наразі не спостерігалося. Я гарячково думав, намагаючись знайти найкраще рішення. Було це доволі непросто. Мабуть, зайве казати, що я не міг атакувати Еріка в такий момент, коли від його долі залежало майбутнє Амбера. Можливо, наймудрішим було б обрати вичікувальну тактику, а там просто підняти готовий із землі. Так воно чи ні, але я вже відчував, як вагання, мов щурячі брізці, підточує мої думки і душу. Навіть якщо темні сили не отримають більше підкріплень, фінал баталії ще все одно зрозумілий. нападники виявилися грізною силою, і було їх багато. Чи мав щось у запасі Ерік, я не знав. Вагався, роздумуючи, втручатися тепер чи таки зачекати. Якщо Ерік програє, мені доведеться відбивати навалу самому. А військо Амбера до тієї пори буде серйозно знесилене. Коли ж почну діяти зараз, наші автоматичні рушниці швидко зметуть і крилатих драконів, і їх пекельних наїзників. У цьому я навіть не сумнівався, проте, щоб це сталося, у долині мав бути котрийсь із братів. І тоді, користуючись картами як воротами, ми перекинули б моїх орлів у гущу подій. І хто б там не перемагав, несподівана поява людей з рушницями стане для всіх громом з ясного неба. Я перевів свою увагу на сутичку, що відбувалася ближче до мене. Ні, там наші справи точно кепські. На швидку перекинув наслідки свого втручання. Як не крути, а в такій ситуації Ерік не зможе обернути проти мене всі свої сили. Після того, що мені довелося через нього пережити, я ще діставатиму для нього каштани з вогню. А вже ж він буде вельми вдячний за підтримку боєм. Проте не думаю, що загалом моє втручання пробудить у ньому добрі почуття. Та що не думаю, впевнений в цьому. По-перше, я знову в Амбері, по-друге, не сам, а з небезпечним для Еріка почтом. А по третє, викликатиму надто прихильне ставлення до себе з боку його підданих. Чого ж цікавий був би поворот? Виникла б можливість спокійно та відносно мирним шляхом досягти омріяної мети. Це краще, ніж перти на пролом крізь оборонні порядки, а у фіналі ще й стати царевбивцею, як випливало з мого плану. Так, я зрозумів, що сміхаюся. Ну що, на мене чекає героїчне майбутнє, і все-таки не можна не відзначити, що мені притаманна певна шляхетність. Поставши перед амбером зеріком на троні і амбером, який опинився в руках ворогів, я ні миті не вагався щодо того, якою має бути моя відповідь атакувати. Справи не йшли так успішно, аби бути впевненим у кінцевому успіхові, і хоча мій внесок у загальну перемогу зміцнить моє становище, я навіть не думав тепер про отримання якихось вигод. Еріку, моя ненависть до тебе не була б такою сильною, якби я не любив Амбер більше, ніж тебе. Так само по Пластунськи я відповз на вихідній позиції та поспішив схилом вниз. Блискавки за спиною у мене відкидали мою тінь у всіх напрямках. Діставшись краю свого табору, зупинився. На протилежному його кінці стояв Ганелон і щось бурхливо пояснював самотньому вершникові. кінь цього вершника видався мені знайомо, я подався до них. Вершник смикнув за повід і кінь, петляючи межі бійців, пішов у мій бік. Ганелон, похитавши головою, ув'язався за вершником. Тим вершником була дара. Щойно вона під'їхала на відстань, з якої можна було докричатися, я вигукнув Якого дідька, ти забула тут? Усміхаючись, дара спішилась і стала переді мною. Хотіла проїхати до Амбера, пояснила вона, і таки й проїхала. Як ти сюди дісталася? За дідом по його сліду, пояснила вона. З'ясувалося, що через тіні легше їхати за кимось, аніж самі. Бенедикт зараз тут, вона ствердо кивнула. Там, у долині, керує військами, і Джуліан там. Підійшов Ганелон, став поруч нас. Дара сказала, що приїхала сюди слідом за нами, прокричав він. Вона кілька днів повторювала наш шлях. То правда? запитав я. Дара знову кивнула, не перестаючи всміхатися. Це було нескладно. Але навіщо тобі? Звичайно, щоб потрапити в Амбер, хочу пройти лабіринт. І ти збираєшся туди хіба ні? Так, але ніхто не знав, що дорогою нам трапиться війна. І що ти тепер зробиш? Переможу, звичайно. Гаразд, у такому випадку зачекаю. Кілька хвилин я лаявся, виграючи час на роздуми. Тоді запитав: А де ти була, коли повернувся в Бенедикт? Усмішку, як вітром здуло. Не знаю, протягнула Дара. Коли ти поїхав, увесь день прокаталася на коні, додому не поверталася, хотілося побути наодинці з думками, а коли ввечері приїхала додому його там уже не було. Наступного дня теж вирішила кататися. Від'їхала далеченько і, коли настала ніч, вирішила зупинитися на нічліг. Я часто так роблю. Наступного дня, вже після обіду, коли поверталася додому, виїхала на вершину пагорба і побачила, як унизу дорогою скаче мій дідусь. Він їхав на схід, я поспішила за ним. Дід їхав через тіні, тепер я це вже добре знаю. І ти був абсолютно правий, кажучи, що через тіні легше рухатись, коли їдеш по чиємусь сліду. Не знаю, скільки часу я була в дорозі. Час постійно змінювався. Дідусь приїхав сюди, і я впізнала це місце, пригадавши картинку на одній карті. У лісі на півночі дід зустрівся з Джуліаном, і разом вони вирушили сюди, де зараз Баталія. Дара махнула рукою в бік долини. Кілька днів я просиділа в лісі, не знаючи, що робити, боялася, що загублюся, коли спробую повернутися назад, а потім побачила твоїх людей, які підіймалися нагору. Попереду йшли, ти і Ганелон. Я знала, що Амбер десь там. І вирушила за вами. А не показувалася вам на очі, бо боялася, що відійшлеш мене назад. Сподіваюся, зараз цього не зробиш? Не дуже віриться, що все справді так і було, сказав я, але нехай. Однаково тепер не повіровіриш. Зараз ми йдемо вперед, бій буде важким. Найрозумніше для тебе залишитися тут. Дам тобі двох охоронців. Не потрібна мені охорона? Мене мало цікавить, що ти вважаєш за потрібне, а що ні. Я приставлю до тебе охорону та й квит. А коли бій закінчиться, когось пришлю по тебе. Знайшовши двох бійців, я наказав їм залишитися тут і вартувати дару. Вони насупилися, мій наказ не сподобався їм. А що за зброя в них, поцікавилася дара. Потім про це, відмахнувся я, зараз не до того. Нашвидку провівши нараду, я окреслив перед кожним загоном конкретне завдання. Людей у тебе щось не густо, зауважила Дара, мені їх вистачить, запевнив її. До зустрічі! І я залишив дару з охоронцями. Ми повернулися трохи назад тією самою дорогою. Поки йшли, грім раптом припинився, але тишаця не заспокоювала, тривожила нас. Знову огорнув півморо, і я стікав потом, огорнутий сирим повітрям, мов кривалом. Привал я оголосив ще до того, як ми встигли дістатися місця, з якого я спостерігав за битвою. Тепер прихопив ганелона і подався вдруге туди. Вершники на крилатих драконах заполонили всю долину. Їхні тварюки билися не гірше за своїх господарів. Вони знову насідали на амберці, втіснили їх до стрімчака. Я пошукав очима Еріка, але не знайшов ані його, ні сяйва від каменя. З ким маємо битися, поцікавився Генелон. Із наїзниками на чудовиськах. Тепер, коли Небесна артилерія замовкла, ніщо не заважало їхньому приземленню, що торкнувшись твердого ґрунту, Наїзники кидалися в атаку. Я пробігся поглядом по лавах оборонців, шукаючи Джерарда, проте його не було. Веди людей, наказав я, підіймаючи рушницю, їм команди, щоб стріляли по тварюках та вершниках. Ганелон пішов, а я взяв на мушку крилатого дракона, котрий йшов на посадку, потім натиснув на спусковий гачок, і ще якийсь час дивився, як стрімкий спуск змінився відчайдушним лопотінням крил. Дракон з розмаху вдарився у схил. Застрибав по ньому, я знову вистрілив. Спустивши дух, тварюка відразу загорілась. Я стріляв далі, і незабаром до цього вогнища доєдналося ще два. Я переповз на переднє місце, змінюючи позицію. Вмостившись зручніше, намітив нову мішень і вистрілив. Підбив ще одного дракона. Проте кілька крилатих почвар уже летіли прямісінько до мене. Вистрілявши всю обойму, я швидко перезарядив рушницю. Дракони мчали на мене стрімкі, як стріли з лука, а я таки встиг їх підбити і знову перезаряджав рушницю, коли, коли прибув перший стрілецький загін. Вогонь пощільнішав, а коли підтягнулися інші загони, ми перейшли в атаку. Через якихось 10 хвилин справа було зроблено. Атакуючим вистачило 5 хвилин, аби зрозуміти, що проти нас у них нема жодних шансів. Вони почали відступати до карнизу, стрибали з нього і лягали на крило. Ми на бігу стріляли по них, і всюди, куди лиш глянь, палала їхня плоть, та лежали, лежали обвуглені кістки. Волога скеля химерно здіймалася ліворуч від нас, і вершина губилася десь за хмарами. І від цього здавалося, що вона безкінечна. Вітри рвали на шматки дим і туман, скелі були забризкані кров'ю. Ми швидко наступали, стріляючи на ходу. Амберське військо, зрозумівши, що до нього йде підкріплення. Покинуло позицію біля підніжжя скелі та швидко контратакувало. Ним командував Каїн. На мить наші погляди зустрілися, а потім він рвонув у гущу бою. Розпорошені кубки амберського війська згуртувалися знову, що на хвилі нападників відкотилася назад. Власне, вдаривши у дальній фланг, потріпаний стрільбою звіролюдей, амберці перекрили нам вогневий сектор. Однак я не мав змоги застерегти їх від цього. Ми підтягнулися ближче і знову почали разити ворога вуличними пострілами. Купка людей залишилася біля підніжжя скелі, щось підказувало мені, що вони охороняють Еріка. А Ерік, судячи з раптового припинення грози, поранений, і я почав пробиватися до них. Коли підходив, стрілянина вщухала. А потім що сталося від несподіванки я так отетерів, що не відразу зрозумів, що й до чого. А коли второпав, було вже пізно. Щось велике з'явилося ззаду, піднявшись схилом, і вихором промчало повз мене. Я впав на землю і відкотився в бік, автоматично хапаючись за рушниці. Та до пострілу не дійшло. То була дара. Вона проїхала мимо мене на коні. Назад, закричав я до неї, униз, дідько, б тебе взяв, уб'ють. Дара зупинилася, різко розвернула коня і засміялася. Побачимося вам Бері!» – прокричала вона. Перестрибнула через загрозливого вигляду скелю і рвонула стежкою, що тянулася за нею. Я був злим, як чорт, але зробити нічого не міг. Вишкірившись, підвівся і пішов собі далі. Ідучи до скупчення людей, кілька разів почув своє ім'я голови оберталися в мій бік, бійці відступали, даючи мені дорогу. Багато кого я впізнав, хоча виду не подавав. Думаю, що Джерард побачив мене тоді, саме коли я вгледив його. І Він схилився над пораненим, який лежав у гущі натовпу. Запримітивши мене, підвівся, нічого не кажучи. Обличчя Джерарда не виказувало жодних почуттів. Підійшовши ближче, я побачив, що все так, як я й думав. На землі перед Джерардом лежав поранений чоловік, ним був Ерік. Кивнувши Джерарду, я поглянув згори вниз на Еріка. В мені боролися суперечливі почуття. На грудях Еріка зяяло кілька ран. З них безупинно текла багряна кров. Судний камінь, що висів на ланцюгу на Ериковій шиї, теж був залитий кров'ю. Камінь і далі світився пульсуючим сяйвом, а через загусту кров, яка його вкривала, він став схожим на серце. Очі Веріка були заплющені, під головою лежав скручений плащ, поранений ледве-ледве дихав. Я схилився над еріком, не маючи сил відвести погляд від обличчя кольору попелу, і намагався бодай трохи приборкати свою ненависть. Було видно, що він помирає. З усиллям волі спробував зрозуміти цього чоловіка, який був мені братом та якому залишалося жити лічені хвилини, і зрозумів, що неймовірно можу співчувати йому, адже він втрачає все навіть життя. А тоді подумав, що й цілком міг опинитися на місці Еріка, якби п'ять років тому мені вдалося закріпитися на престолі Амбера, я спробував придумати щось на честь Еріка. Та в голову не йшло нічого, крім схожого на епітафію, він упав у бою за амбер. Ну що ж, краще вже це, ніж нічого. І ця фраза міцненько засіла в моїй голові. Ерікові повіки затремтіли і розтулилися, наші очі зустрілися, на його обличчі не можна було прочитати нічого, і в мене мимохідь майнула думка, чи впізнав він мене. Ерік назвав моє ім'я, тоді простогнав я знав, що це ти. Він помовчав, переводячи подих. Опісля повів далі. Вони трохи розв'язали тобі руки, правда? Я не відповідав йому. Навіщо? Відповідь він знав і так: колись настане і твоя черга, продовжував Ерік, тоді й будемо квити. Спробувавши засміятися, брати із запізненням зрозумів, що краще б не робив цього, бо зайшовся у спазмах мокрого кашля. Коли Еріку трохи полегшало, він люто блиснув на мене очима. Я відчував твоє прокляття, воно було повсюди, завжди. Ти залишився живим, а воно наче прилипло до мене. Потім, ніби прочитавши мої думки, він кволо всміхнувся і сказав Ні, не бійся, моє передсмертне прокляття призначене не тобі. Я приберіг його для ворогів Амбера, для онтих, бачиш. Він показав очима в їхній бік і пошепки промовив це прокляття. Я здригнувся від почутого. Наші погляди знов зустрілись. Ерік пильно вдивлявся у мене, тоді торкнувся ланцюга із судним каменем і сказав: Камінь, візьми його та віднеси у серце лабіринту, там підніми камінь до обличчя аж до очей, і зазирни всередину. Уяви, що ти там, у середині каменя. І якщо не вийде, тоді є досвід. І після цього знатимеш, як керувати ним. І як? почав я. Але швидко осікся. Ерік уже пояснив мені, що треба налаштуватися на камінь. Навіщо змушувати помираючого витрачати останній подих на розповідь про те, як він дійшов до цього. Та Ерік усе зрозумів і таки видушив із себе. «З записи дворкіна під каміном. На нього знову напав кашель. Кров пішла йому носом та ротом, брат жадібно ковтнув повітря, рвонувся і сів, дико вирішивши очі. Будь не гіршим за мене, поганцю, вимовив Ерік. Тоді впав мені на руки, випускаючи останній закривавлений подих. Я ще трохи потримав брата, тоді поклав так, як він лежав до того. Очі його були розплющені, і я закрив йому повіки. Погано усвідомлюючи, що роблю, поклав його руки поверх судного каменя. Зняти його тепер у такий момент не підіймалася рука. Зробивши це, я підвівся, скинув свій плащ і прикрив ним Еріка. Обернувшись, побачив, що всі дивляться на мене. Знайомі обличчя, дуже багато знайомих облич. Траплялися поміж ними і незнайомі. Було багато тих, які бачили мене того вечора на банкеті в кайданах. Ні, не тепер. Я постарався витросити з голови ці думки. Стрілянина вщухла, ганелон вишикував військо у такі сякі лави. Я пішов туди, проминув амберців, живих і загиблих, дійшов до своїх та рушив далі до краю скелі. Унизу. В долині ще кипіла битва. Кавалерія вирувала, як вода у розбурханій річці то наринаючи, то закручуючися, то відступаючи, мурахами вовтузилися піхотинці. Я витягнув колоду, яку забрав у Бенедикта, дістав його карту, зосередився. Зображення зарухалось, ожило, і невдовзі відбувся контакт. Бенедикт сидів верхи на тому ж червоно-чорному смугастому коні, був у самісінькій гущі подій. Побачивши, що він зійшовся у двобої з вершником, я завмер. Бенедикт коротко кивнув зачекай. Двома швидкими рухами меча він довів бій до перемоги і, розвернувши скакуна, почав вибиратися з виру. Я помітив, що повід його коня був скручений у петлю і намотаний на куксу правої руки. Йому знадобилося хвилин десять на те, щоб виїхати у порівняно спокійне місце. Потім він подивився на мене і принагідно оглянув ландшафт за моєю спиною. Так, зараз я на висотах, сказав я. Ми перемогли. Ерік загинув в бою. Бенедикт мовчки дивився, чекаючи продовження розповіді, лице його залишилося безпристрасним. Ми перемогли, бо я провів стрільців, вів далі я. Вдалося нарешті знайти таку субстанцію, яка тут вибухає. Очі Бенедикта звозились, він кивнув. Думаю, відразу зрозумів, яку субстанцію маю на увазі, та звідки в неї ноги ростуть. Мені багато всього хочеться обговорити з тобою, продовжив я. Та в першу чергу треба добити ворога. Якщо будеш на зв'язку, пришлю до тебе кількасот стрільців. Бенедикт усміхнувся, поквався. Я гукнув Ганелона, який був поруч, і наказав йому перешикувати наше військо шеренгою по одному. Він кивнув і пішов на ходу віддаючої команди. Поки ми чекали, я сказав Бенедикте, Дара тут, коли ти поїхав за Волону, вона пройшла тіні твоїми слідами. Послухай я. Бенедикт, вишкіривши зуби, закричав: Чорт забирай, що то за дара така, якою ти мені все прогудів, не знаю ніякої дари, ніколи не знав. Розкажи мені, хто це така. Мало не помираю від цікавості. Я ледь усміхнувся, похитавши головою, сказав: «Не дуже мило з твого боку, я знаю про неї все, але нікому не казав, що у тебе є правничка. Губи Бенедикта мимохідь розтулились, очі стали великими. Корвіне. Мовив він, або ти з'їхав з глузду, або тебе надурили. Наскільки я знаю, в мене немає жодного нещадка. А ще до мого сліду в тінях, хто знає, що сюди я потрапив через карти Джуліана. Ну, звісно ж, я не спромігся підловити дару на брехні, щоправда, і причина була більш ніж поважна. Всі мої думки поглинув бій. І, звісно, Бенедикта про цю битву сповістили через карти. Навіщо марнувати час, подорожуючи крістіні, коли є карти? Прокляття, вилаївся я. Вона вже в амбері. Послухай, Бенедикта, я зараз гукну сюди Джерарда або Каїна, вони перекинуть до тебе бійців. Ганелон буде з ними, всі накази віддавайте через нього. Озирнувшись, я побачив Джерарда, який розмовляв з кількома придворними, і гукнув його так, як кличуть у найгіршій біді. Він швидко обернувся і побіг до мене. Корвіне, що сталося? допитувався Бенедикт. Ще не знаю, але справи наші дуже кепські. Підбіг Джерард, я дав йому карту і попросив. «Подбай, щоб ці бійці потрапили до Бенедикта. Де рендом у палаці? Так, вільний, ув'язнений? Ні те, ні те. При ньому кілька охоронців. Ерік дотепер йому не довіряє. Не довіряв. Обернувшись, я кивнув. Ганелоне, виконуй все, що казатиме Джерард. Він переправить тебе до Бенедикта туди. Я показав, куди саме. Відповідатимеш за те, щоб стрільці точно виконували всі його накази. А я зараз їду в Амбер, терміново. Слухаюся! прокричав Ганелон. Джерард рушив до нього, а я знову розклав карти вієлон. Знайшов карту Рендома, зосередився, цієї хвилини, нарешті, пішов дощ. Зв'язок із Рендомом виникнув майже відразу. Здоров був, рендоме!» – привітався я, щойно його зображення заворушилося. Ще не забув мене? Ти де? запитав Рендом. У горах, сказав я. Тільки ми розбили тут ворога, і зараз моє військо йде до Бенедикта допомогти йому очистити долину. Але тепер мені дуже потрібна твоя допомога. Дай руку, щоб я перейшов до тебе. Навіть не знаю, Корвіне Ерік. Ерік загинув. І хто тепер усім командує? А ти як гадаєш? Давай, не тягни. Він швидко кивнув і простягнув мені руку. Нахилившися вперед, я схопився за неї. Тоді ступив назустріч Рендому. Я стояв біля Рендома на балконі, що виходить у внутрішній двір. Біле мармурове поруччя, скромні клумби внизу. Ми були на другому поверсі, я хитнувся. Рендом спіймав мене за руку. Ти поранений, крикнув він. Я похитав головою і лише тоді зрозумів, як втомився. Останні кілька ночей майже не склеплював повік. Додайте до цього бурхливі події? Ні, відповів я, оглядаючи свою заплямовану кров'ю сорочку. Просто втомився, а кров не моя, Еріка. Рендом провів рукою по своїй солом'яній чуприні, закусив губу. Отже ти його нарешті прохромив, неголосно проказав він. Я знову похитав головою. Ні, він помирав, коли я опинився поряд. Ходи зі мною, рендами, тільки скоро. У нас дуже мало часу. Куди, чому, що сталося? До лабіринту, сказав я. Чому? Точно не знаю, але впевнений, що це дуже важливо. Ходімо. Ми зайшли до палацу і кинулися до найближчих сходів. Тут стояли двоє охоронців. При нашій появі вони вистромчилися, і ні в кого навіть думки не виникло нас затримати. Я радий, що байки про твої очі виявилися правдою, мовив Рендом, коли ми спускалися. Зір повернувся повністю? Так. А ти я чув і досі одружений? Еге ж, е, Корвіне, правда. Опинившись на першому поверсі, ми побігли праворуч. Біля сходів теж стояли двоє вартових, але й вони не намагалися нас зупинити. Так, одружений, повторив Рендом, коли ми йшли до центральної зали. Тебе це дивує? Вгадав? Якщо чесно, то так, думав, ти відбудеш рік і дременеш на всі чотири вітри. Я теж так вважав, зізнався Рендом, поки не закохався в неї по справжньому. Дивні речі тут коїться. Перетнувши мармуром трапезно, ми вийшли в довгий вузький коридор, що вів далеко у морок та бруд. Я втримався, аби не здригнутися, згадавши, як проходив тут востаннє. І вона не байдуже до мене, розповідав Рендом. ніхто мене не любив так, як вона. Радий за тебе, сказав я. Ми дійшли до дверей, за якими, криючись під широким помостом, вели наниз широкі гвинтові сходи. Двері були відчинені. Зайшовши всередину, ми рушили по сходах, а я не радий, дізнався Рендом, швидко ступаючи сходинками. Не хотів закохуватися. Принаймні, тоді ти ж знаєш, ми весь час були тут бранцями. Чим пишатися дружині? Тепер це вже в минулому, спробував заспокоїти я його. А бранцями ми стали через те, що ти був заодно зі мною і теж хотів убити Еріка хіба ні? Так, дружина не захотіла залишати мене самого. Не забуду цієї підтримки, пообіцяв я. Ми вже не йшли, а бігли. Опустилися на чималеньку глибину, ліхтарі тут стояли з інтервалами футів і сорок. То була величезна природна печера. Цікаво, подумав я, чи рахував колись хто небудь, скільки сходів у цій печері. І раптом на мене накотила хвиля жалю. До нещасних бранців, які гнили в підземельні цього замку, до всіх, незалежно від того, хто за що сидів, і я вирішив, що звільню їх усіх, аби, хоч пом'якшу їхню кару. Повільно спливали хвилини. Я бачив мерехтіння смолоскипів та ліхтарів унизу. Цю дівчину, пояснив я рендом, звати Дара. Набрехала, що вона Бенедиктова вправничка. і то так, що я повірив, розповів їй у відповідь те дещо про тіні. Реальність про лабіринт. Вона трохи владна над тінями і ще дуже хоче пройти лабіринтом. Востаннє я бачив її тоді, коли їхала сюди. А потім Бенедикт поклявся, що дара йому не родичка. І тепер мені страшно. Не хочу пустити її в лабіринт. А ще варто б допитати дару. Дивно, мовив рендом. Дуже дивно. Ти правий. Як думаєш, вона вже там? Або там уже. Або скоро буде. Ми нарешті досягли підлоги, і я побіг через морок у напрямку до потрібного тунелю. Зачекай, крикнув Рендом. Різко зупинившись, я обернувся. Знадобилося мить, аби відзначити, де він є, оскільки Рендом був за сходом. Тож довелося повернутися назад. Я зрозумів усе без розпитів. побачив, що він опустився навколішки біля великого бородатого чоловіка. Мертвий, константував Рендом. Дуже тонкий клинок, точний удар. Зовсім недавно, уперед. Ми обидва кинулися в тунель і побігли ним. Нам був потрібен сьомий боковий прохід. Наблизившись до нього, я витягнув Грейсвандір, бо великі темні обкуті залізом двері були відчинені. Коли я стрибнув у прохід, Рендом метнувся за мною. Долівка цього величезного приміщення була чорна і, на вигляд гладенька, як скло, хоча й не слизька. Лабіринт горів на ній усередині її. Це було химерне, мерехтливе плетиво кривих ліній, завдовжки ярдів, мабуть, із півтораста. Здивовані ми зупинилися перед його початком. Там уже щось було, і йшло по ньому. Я відчув те холодне поколювання, котре виникало в мене щоразу, коли дивився на нього. Дара це чи не дара? Мені було непросто розгледіти постать у фонтанах іскор, які постійно розсипалися навколо неї. Щоб то не було, в її жилах текла королівська кров. Бо ні для кого не секрет, що будь-кого іншого лабіринт неодмінно знищив би. А цей суб'єкт вже пройшов за велику дугу і зараз долав заплутані серії дух, котрі вели до останньої завіси. Скидалося на те, що під час руху постать змінювала свої обриси. Певний час мої відчуття опиралися слабким підсвідомим спалахам, які я знав, мали просочуватися до мене. Чув, як збоку від мене ахнув рендом, і це ніби прорвало дамбу моєї підсвідомості. Борхливий потік вражень заполонив мозок. Спочатку здалося, що воно височіє великою масою у тій завжди ефемерній з вигляду залі, потім збіглося, зсохлося майже до повного нічого. На мить воно здалося стрункою жінкою, можливо, навіть дарою, з її підсвіченим сяйвим волоссям, що маяло і потріскувало статичною електрикою. Потім це нібито волосся стало великими, закрученими рогами, а їхня кривонога власниця із зусиллям сунула копита палаючим шляхом. Потім щось інше, величезна кішка, безлика жінка, яснокриле створіння несказанної краси, вежа з попелу. Даро. вигукнув я, чи це ти? Мій голос залунав у залі та й по всьому. Хто б то чи що б то не було, воно вже пробивалося через останню запону. Мої м'язи напружилися, ніби я і справді збирався поспішити тому створінню на допомогу. І врешті-решт воно прорвалося. Так, це була таки дара, тепер висока та велична, однаковою мірою прекрасна і чимось жахлива водночас. Її вигляд розривав тканину мого розуму, руки її були радісно підкинуті вгору, а з вуст злетів нелюдський сміх. Я хотів одвернутися, але в мене не було сил, щоби бодай ворухнутися. Невже я справді обіймав, пестив оце, займався з ним любощами? Воно мене відлякало і водночас притягувало так, як ніщо інше, і я не міг збагнути цю двозначність, яка бентежила, оглушувала. Потім воно поглянуло на мене, сміх, ущух, забранів змінений голос дари: Лорди Корвіни, тепер ти володар Амбера? яким чином я спромігся відповісти? Фактично вже так. Добре, тоді поглянь на власну долю. Хто ти така, чи що ти таке? Цього не знатимеш ніколи, відповіла Дара. Надто пізно ти схопився. Не розумію, що хочеш цим сказати. Амбер, протягнула вона, має бути зруйнований. І Дара щезла. Чорт забирає вигукнув Рендом. Що це було? Я лише похитав головою, не знаю. Слово честі, не знаю, та щось мені підказує, що це найважливіше з усіх. Істот, які нам траплялися, рендом схопив мене за руку. Корвіне, стривожено сказав він, то була непорожня погроза, і тобі відомо, що вона здійснена. Я кивнув, ще б пак не знати. І що зараз будемо робити? Я витягнув з піхов Грейс Вандір і знову повернувся до дверей. «Збирай шмотки», сказав я. Тепер я маю все, що стільки часу мріяв отримати, і повинен захистити це. Не можу сидіти й чекати, що з того вийде, мушу знати, Знайти її та зупинити ще до того, як вона досягне Амбера. Ти знаєш, де її шукати? Ми повернулися в тунель. Думаю, вона буде там, де інший кінець чорної дороги, припустив я. Пройшовши через печеру до сходів, де лежав убитий чоловік, ми почали підійматися назад, угвинчуючися у пітьму. Кінець книги другої.